Замість вибоїн – нова парковка. У Василькові біля міської лікарні тривають роботи з облаштування площі для паркування автомобілів. Її місцеві жителі чекали кілька років. Коли завершаться роботи та яка кошторисна вартість проєкту – далі у сюжеті. Суцільні ями та вибоїни – так раніше виглядала парковка біля Васильківської центральної районної лікарні. Кілька років поспіль жителі Василькова та відвідувачі лікарні писали про жахливий стан парковки у соціальних мережах та створювали петиції. І от нарешті 31 березня перед Васильківською лікарнею стартували підготовчі роботи по облаштуванню майданчику для паркування автомобілів. Тут парковка була в жахливому стані. Тут наконець-то ми дождалися, що нам щось зробили тут хороше. Я думаю, що це чудово, що тут сюди ходить по хорошому асфальту, а не по ямах. Станом на 15 квітня тут активно працює техніка. Робітники розчистили ділянку та уклали щебневий шар. Директор підрядної організації, яка виконує будівельні роботи, говорить, ремонт майже добігає кінця. Закінчимо підготовчі роботи. Я думаю, завтра будуть розпочаті роботи по асфальтуванню площадки. Роботи, я думаю, виконаємо, закінчимо вже до святкування Пасхи. Після асфальтування в планах ще зробити горизонтальну дорожню розмітку. Роботи по облаштуванню парковки мають завершити до кінця тижня. Вартість даного проєкту становить 1 мільйон 70 тисяч гривень. Мілена Терещенко, Надія Проценко, інформаційна агенція «Погляд».